Тоді ж мене знайду, це промінь поміж нами. Ти зловиш тим погляд очами, тоді ти не відпускай мене. Моє серце нікого не відпускай, а для тебе лине світло коханням. Ой, тримай, ніколи не відпускай мене. Ой, тримай, я люблю лише тебе.
перед наступним виконавцем маємо для вас інформацію від наших красунь у віночках, яких ви бачите скрізь. Підходьте до намету Ukrainian Women in Business. Їхня благодійна організація веде збірку на підтримку оселі віри, надії, любові та неповносправних дітей-сиріт України. Вперше в Україні проект підтриманого проживання для талановитих неповносправних сиріт. Це їх шанс на адаптацію у суспільстві. Давайте допоможемо всі разом. Підходьте до дівчат у віночках, жертвуйте свої кошти і нехай Бог віддасть вам сторицею. А на сцені школа бойового гопака. Керівник Андрій Качар. Thank you.
Австрії. Тішимося разом з вами і дякуємо Богу за те, що ви в нас є. А також хочемо подякувати нашим спонсорам, без яких цей фестиваль не був би таким чудовим, барвистим і яскравим. Отож, платиновими спонсорами фестивалю Юктоберфест 2018 є. We have to thank our sponsors for this amazing festival, because without them we wouldn't be able to see the talents and the amazing Ukrainian dances and music. So let's thank our platinum sponsors, starting with the Ukrainian American Federal Credit Union Self-Reliance, DVL Express Inc., Harvest Fresh Market, the Heritage Foundation, Fundacija Spadchina, MGL Trucking Company, Muzika and Son Funeral Home, and Patriot Transport. Окрема подяка діамантовим спонсорам фестивалю. Our diamond sponsors are Alexandra Foods, Bruno Realty at the Regency Plaza, Belinka Ukrainian American Consulting, Good Source Trucking, East Carpate, and MK Electric. Все велике починається з малого, тому особливо дякуємо нашим золотим спонсорам, які приклалися до нашого фестивалю. We also can't forget about all our gold sponsors, starting with Natalia Acevedo, Angel Smile Dental, Chicago UA, Cumberland Chapels, Alex Logistics, Irina Berezin, Corb Inc., Laura Volub, Cumberland Chapels, Hot Cold Air, Lone Tree Manor Banquets, Dr. Viktor Pavlich, RT Group, Stefania's European Food Market, Trezub Restaurant, and the Ukrainian Catholic University. Ми можемо тільки своїми оплесками висловити найщирішу подяку всім тим, хто долучився до цього фестивалю. We thank all our sponsors and a warm round of applause for them. Скажіть, будь ласка, чи ви вже встигли посмакувати усіма смаколиками, які є тут у нас на фестивалі представлені? Ми маємо нагоду розповісти, що нам приготувало наше сестринство і братство. Отож, меню фестивалю. У нас є комбо із вареників, голубців, ковбаси, капусти та хліба. Також ми маємо порції вареників із картоплею, капустою та вишнею. Можна придбати ковбасу з капустою, порцію голубців і спеціально випечену порцію налисників із сиром. У нас у меню також є дирони з сметаною, шашлики, барбекю ребра, чебуреки і традиційна кукурудза. And we now also have to thank all our volunteers who endlessly work for this festival, and especially those preparing some delicious Ukrainian food that you all can taste in the back, and also our volunteers pouring cold Ukrainian beer on this hot summer day. Наші волонтери готові втомити вашу справу за допомогою пива, вина, безалкогольних напоїв та соку. А також у приміщенні церкви, під церквою в бейсменті, ви можете охолодитися смачненьким морозивом та випити чашечку кави із солодким. А на цю сцену ми хочемо запросити всім таку знайому і рідну школу танцю «Вишиванка». And now we're ready to continue our show with St. Joseph's very own School of Dance, Вишиванка. Група Цига, Волинська Забава. Warm round of applause.
Підкова. Танець Дубо. Yeah, I sent this to you. But it was the...
Smile. Okay, you will move the man. Друзі, як і хочеться вам розповісти про всі намети, які представлені сьогодні на нашому фестивалі. Сподіваємося, ми вже завітали під намет із назвою «Пацьорки», під яким сидить чудова дівчина, наша парафіянка Роксолана Фролов. От що вона пише на своїй сторінці. Друзі по Фейсбуку та по житті, маю для вас новину у недільну світлу день. На Октоберфест у наших гостинах матимуть куточок. Ми зараз, я буду, ти зараз будеш. Так, я тут, я тут, так. Привітайтеся, посміхніться, добрим словом поділіться. Увесь товар я покажу. Яке класне свято на два дні. Несподівано я для себе знайшов. Так, мабуть, треба трошки пивка, бо щось я дуже вже занадто тверезий засіб життя веду. Зараз будемо шукати, як це робиться. Так. Все, їжу люди носять. Трішки сили, добре серце, а люди відчують. І не треба світ міняти. Починайте з себе, щоб в Україні рідні речі. Настав час попити пивка. Дякую.
серйозні хлопці, всі в окулярах. Всі в окулярах, хочу передати, блін, мамі, перша. Так, так, ви не думайте. Нам тут важко, але ми зможемо. Хто як не ми? Щось хочеш ще сказати? Він хоче передати привіт мамі. Передай привіт мамі. Віталік просив, щоб я передав привіт його мамі. У нас все гарно, все що. Приїжджайте до нас в гості, ми вам раді, любимо вас. Все, будьте здорові. Цілую, люблю, бувайте. Отакі привітання з Чикаго. Ладно, хлопці і дівчата, ми тут трошки попиво. Дивлюсь трансляцію, це диво, таке відчуття, що Україна десь там, в Чикаго, США. А тут у нас в Україні, що? України нема. Ну, слухайте. Україна є всюди. Україна є всюди, де є вишиванка, тризуб і українська мова. Так що, українці – це глобальна сила. Так що не переживайте. Все буде Україна. Все буде гаразд. Героям слава! Добре, дякую за увагу і переключився на пиво на цьому моменті.